Я повинен сказати, що у нас щорічно проходять змагання з автокросу на території міжнародної траси Суперкрос. Значить, окрім цього, ми проводимо декілька чемпіонатів області і міста, і кубок міста з автокросу. І що дає? Дає розвиток технічних видів спорту, дає змогу людям тренуватись, дає змогу приймати участь у змаганнях, дає змогу розвиватися нашій міжнародній трасі для того, щоб люди дивились, молодь підтягувалась сюди, для того, щоб люди займались спортом і вели здоровий спосіб життя. Ми приймаємо другий етап чемпіонату України з автокросу на Кубок міста Чернівці. Кандидат у майстри спорту Андрій Левенець. Я хочу сказати одно. Значить, Чернівецька траса є одною з самих лучших і з большим уже багажом проведення соревнований. Так получилось, что я стоял у истоков ее создания, когда Миша предложил здесь организовать ротор, я поддержал, приехал и, в принципе, та конфигурация, которая сейчас уже узаконилась, это наш совместный труд. То есть это как мой ребенок, эта трасса. Я очень люблю эту трассу, люблю людей, вообще люблю Буковину. С 2009 года я занимаюсь этим данным спортом, как бы 5 лет уже, 5 сезон. А какие успехи, чем можете похвастаться? Ну, похвастаться немногим можно. Ну, 3 раза выигрывал чемпионат Республики Молдавии, сейчас участвую в чемпионате Украины. Как вам наша трасса? Нормально, отличная трасса. Для автокросса. А чего ожидаете на этом чемпионате? Ну, приехали завоевывать как бы титул чемпионата Украины больше, как бы самая основная задача. Просто откататься тоже не очень. Бороться всегда за первое место. Думаете, получится? Стараемся. А вообще, что вам дает вот автокросс? Почему вы им занимаетесь? Ну, дает, скажем так, внутреннее удовольствие. Получаю удовольствие, боремся, работаем все для того, чтобы как бы получать результаты самые высокие. Тут, ну, є багато цікавого такого. Зараз тут приїхали хлопці з Сімферополя і сказали, що я сильний конкурент, що вони мене бояться, що я їх можу обігнати. Ти сьогодні не стартувала, а чому? Розкажи, будь ласка. Тому що вчора є такий заїзд в кваліфікації. Я не так в'їхала в поворот і відірвала собі колесо, і ще не встигли поремонтувати. Ти сильно розчарувалася? Угу, дуже жалко. На спортивно-кросових автомобілях. Тому квіну або 4 картриджі до нього та отримайте гель для гоління у подарунок. Акція діє з 3 до 30 червня 2013 року. Деталі на Cosmo.ua. За справедливими цінами. За ступне за ціною. Тому квіну або 4 картриджі до нього. Настроение прекрасное, трасса, как всегда, подготовлена хорошо, благодаря тому, что некоторые
предприятия, директора помогли мне, то я вот восстановил машинку после немножко паузы и буду выступать. Сегодня я бы хотел бы хотя бы в тройку лидеров попасть. А там посмотрим в конце уже, как получится. Все подобається. Автокрос, мотокрос. Хороша траса, нормально. Організація теж непогана. Так що все в комплексі добре. Це спорт. Дід з дитинства приучив. Я кожен раз ходжу, ні разу не пропускаю. Молодці хлопці, так тримати. За кого вболіваєте? За сильнішого. За Україну. К этому виду спорта. Нравится машины, нравится динамика, нравится скорость. Это и привело. Слабенько. Обидно за Иру Сикорську на нашей трассе. Так, ну, слів нема. Дуже-дуже щасливий, що побував тут. Сподобалось дуже, класно. Тільки, ну, тільки жалко, що Сикорська трошки, ну, що зробиш. Це гонки. Те, що цими днями відбулося в Чернівцях на трасі Суперкрос, це є черговий крок до того, щоб Чернівці чітко показали себе як столицю автомотоспорту в Україні і навіть в міжнародному масштабі. Ми вважаємо, що це сьогодні нам вдалося і що глядачі і учасники відчули, що таке Чернівецька траса і наскільки цей спорт є популярним і важливим для тих, хто має можливість бачити такий екстремальний, особливий спортивно-технічний вид спорту. Ми запрошуємо всіх в Україні і за його межами для того, щоб приїхати сюди і ще раз стати учасниками такого дуже великого, потужного змагання, яке піднімає репутацію міста, краю і України. Загалом ми задоволені тим, що ці змагання відбулись в черговий раз в Чернівцях. На нашій трасі, безумовно, ми знаємо, що траса єдина в Україні не тільки в мотокросі, а в автокросі, яка має інфраструктуру, яка може проводити чемпіонати Європи з автомобільного кросу. Тому ми очікуємо на подальший розвиток, очікуємо на подальші плани, такі Автомобільної федерації України, проводити чемпіонат Європи з автокросу наступного року. Ну і, безумовно, ми задоволені, що мали можливість наші спортсмени взяти участь в змаганнях. На п'єдестал піднялись деякі спортсмени, це так само для нас дуже є важливим. Давай!